Мы с украинцами один народ. И желаем одного, чтобы Украина была независимой от Запада и НАТО. Дружественным для России государством. Неправда. Суровікін повторив наратив російської пропаганди, який Росія поширює щонайменше останні 8 років. Утім, ніколи Росія не наводила достатньо підтверджень тому, що Україна залежна від так званого колективного Заходу або НАТО. Країни Заходу, зокрема Європи і США, суттєво підтримують Україну у повномасштабній війні, а до цього надавали нам кредити для проведення реформ і встановлення стійкого економічного зростання. Водночас ані Захід, ані НАТО не керують Україною та не визначають нашу внутрішню чи зовнішню політику. Україна незалежна з 1991 року, і лише Росія намагається нашу незалежність порушити. Українські власті, преступний режим, приміняють заградительні отряди з націоналістів, які розстрілюють всіх, хто намагається покинути поле бою. Неправда. Головне управління розвідки України уже давно повідомляло, що загороджувальні загони використовує саме Росія, а не Україна. Такі, наприклад, Росія використовувала під час боїв за Ізюм і Балаклію. І, як відомо, навіть це не допомогло Росії вберегтися від так званого тактичного відступу. Ми не стремимося к високим темпам продвіження, бережемо кожного солдата, методично перемалуємо атакуючого противника. Тим самим не тільки мінімізуються свої потери, але й значительно сокращається кількість жертв серед мирного населення. Неправда. Станом на 18 жовтня, коли Суровікін озвучив це, російська армія втратила вже 65 850 осіб. Водночас лише через обстріли, які Росія завдала по території України з 7 по 18 жовтня, загинули понад 70 людей, травмувалися понад 240. Крім того, тисячі жертв російської армії були виявлені під час ексгумації на Київщині та Харківщині. Десятки тисяч загинули в Маріуполі. У нас імеється дані о можливості примінення київським режимом запрещених методів і способів війни в районі міста Херсон, а підготовки Києвом масированого ракетного удару по плотині Каховської гідроелектростанції. Неправда. Щоразу, коли російська армія збирається здійснити черговий воєнний злочин, теракт чи звірство, то заздалегідь звинувачує у цьому Збройні сили України. Ймовірно, цей же прийом використав і Суровікін, говорячи про обстріл Каховської ГЕС. Щодо заборонених методів війни, то Суровікін не конкретизував, що має на увазі. Утім, Україна дотримується усіх норм міжнародного гуманітарного права, тому не може застосовувати жодного із заборонених методів ведення війни. На відміну від Росії, за якою вже фіксували використання запальних боєприпасів під час війни в Україні або ж хімічної зброї, зокрема під час війни у Сирії. Російська армія забезпечить безпечний, вже об'явлений виїзд населення, підготовившися правительство в Росії в програмі переселення. Неправда. Так звана евакуація у розумінні Росії – це насправді депортації жителів Херсонщини до Росії. Таку евакуацію Росія вже проводила на сході України та, зокрема, у Маріуполі, а раніше – у Криму. Українці відправляють у найбільш депресивні регіони Росії, можуть позбавити засобів зв'язку та документів, аби з часом примусити отримати російське громадянство.